цій печері єдині серед всіх інших наших печер, а їх на Тернопільщині вже є більше 100. 5000 років назад жили люди, яких ми називаємо трипільці. Ця печера дуже не любить зараз гордих людей, тому що древні їй поклонялися. Це я веду до того, що є деякі низькі місця в печері. Не будьте гордими, поклоніться там печері, і вона вас пропустить далі. Ми хочемо порівняти ДНК древнього трипільця, кістки якого ми знаходимо тут під землею, і ДНК сучасного українця, який проживає тут неподалік в селі Більше Золоте. Хочемо порівняти їхні генотипи і встановити, чи ми є нащадками тої древньої трипільської цивілізації. Так, це є найбільший зал нашої печери, який називається залом Сап'єги. Коли вперше археологи зайшли в цей великий зал в кінці 19 століття, то вони попали на таку величезну халяву. Їм не треба було нічого шукати, копати, їм треба було підійти під цю стіну, де я знаходжуся, а тут ряд лежало таких 12 великих глечиків. Чака-чака-чака-буча-буча-бу, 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 чака-чака-чака-буча-буча-бу